Коли мама виростила квіточку. Мама виростила квіточку. Так, квіточка, ну давай, в добрий путь. Так. І не довіряй всяким різним приставучим. Будь осторожна. Не отпишись. Отзвонись. Квіточка мамина. Покажи, квіточка. У тебе там этот, на ранці перекручена. Да, на этой стороне. Все, давай, купи, водичку пей. Все, целую. Квіточка мамина. Квіточка мамина. Гулять едет. А это рысь. Еще одна квіточка. Квіточка. Банда. Банда. Одні квіточки, тільки мама тут садовник.